метою психологічної реабілітації інваліди рік тому організації Волинського об'єднання ветеранів інвалідів захисту створено студію «Зцілення мистецтва». Ми збираємося поки що кожну середу, тільки один раз на тижні. Ну, це тільки жінки чи чоловіки теж? Ну, можуть і чоловіки. У нас там є інвалід, він випалює дуже гарно, але він без ніг, а у нас другий поверх. Ви не тільки в студії працюєте, ще й вдома, мабуть, робите щось? Ну, вдома то я бабуся. Досить. Все вдома. Ну, але стан здоров'я не дозволяє так, щоб в повну міру розкритися. Хотілося б. Ну, я фактично недавно в цій організації, я менше року, але вже мої вироби так теж. Ми відремонтували здання, ну, будівлю цю, вона була взагалі в страшному стані. Я не знаю, як можна було зробити там такі здання. Ну, слава Богу, що і таке дали. Але ми дуже багато туди вклали, і навіть той без ніг відстігнув протези і прибивав плінтуси. У повсякденному житті з чим вам доводиться стикатися? От ви... Як реагує суспільство на ваші потреби, на ваші проблеми? Спілкування дуже потрібне людям. І треба відчути себе, що ти в цьому, ну, суспільстві ти потрібен. Ну, це спілкування, по-перше, воно не замикається в собі. А по-друге, я не сижу і не думаю про свої болячки, кажуть. Я цілий день колупаюся, мені ті болячки відходять в сторону. Мені легше. Збійся раз в лицю. От роблю маски шию новорічні. Там все можна. Такі от ігольнички ділені. От воно все. Такі іграшки, отакі брілки.